Капела бандуристів імені Остапа Вересая запрошує на концертну програму «Молюсь за тебе, Україно». У програмі пісні Чернігово-Сіверського краю на вірші і тексти видатних чернігівських поетів та письменників. 29 вересня, 16:00, Чернігівський обласний філармонійний центр, проспект Миру, 15. Квитки у касі та на сайті філармонійного центру Nota.net.ua. Для безпеки відвідувачів функціонує тимчасове укриття. Тільки ви і музика. Живий звук.